Заявили, що в останній тиждень жовтня Російська Федерація перекинула до районів поблизу з Україною, а це йдеться в першу чергу про Курську область до 7 тисяч солдатів армії КНДР. За даними української розвідки, північнокорейські війська переміщували за допомогою щонайменше 28 військово-транспортних бортів. Відомо, що КНДРівців Москва озброїла зокрема, мінометами калібру 60 мм, автоматами АК 12 кулеметами РПК і ПКМ, снайперськими гвинтівками СВД, СВЧ, ПТРК Фенікс і РП... РПГ РПГ Крім того, їм видали трохи приладів нічного бачення, тепловізори, каліматорні приціли і біноклі, тобто їх. Забезпечили насправді усім необхідним для того, щоб вони брали повноцінну участь у війні проти нашої країни і проти наших сил оборони, в першу чергу, поки що йдеться про Курську область. Наразі йдеться про те, що перекинуті 7 тисяч російських північнокорейських військових, але за даними нашого президента, який посилається на дані розвідки, нашої загальна кількість російських. Перепрошую, північно корейських військових на території Російської Федерації має сягнути кількості 12 тисяч осіб. Це насправді надзвичайно велика кількість як для одного напрямку, і вони можуть стати суттєвим посиленням на одній ділянці фронту. Гур нагадує, що підготовка військових КНДР, яких держава агресор вирішила задіяти у війні проти України, відбувається на п'ятьох полігонах. Після чого їх. Звозять усіх в потрібну точку для участі у війні проти нашої держави. Наш головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський заявляє, що сили оборони на цю мить стримують один із найпотужніших наступів військ Російської Федерації від початку повномасштабного вторгнення. Про це він заявив своїм чеським колегам. Зазначив при цьому, що ситуація на фронті продовжує залишатися складною. Активні бої вимагають постійного оновлення ресурсів підрозділів збройних сил України, і Сирський також подякував Чехії за ініціативу у важливих напрямках, серед яких це коаліція з розвитку спроможностей артилерії, бронетанкової техніки, а також авіаційної коаліції і коаліції систем протиповітряної оборони. До цього головнокомандувач збройних сил України, спілкуючись з головою об'єднаного комітету. Начальників штабів збройних сил США це Чарльз Браун повідомив, що окупанти не припиняють штурми на кількох напрямках. Сирський додав, що росіяни використовують перевагу в повітрі і засобах вогневого ураження дальнього радіусу дії, а також мають значну перевагу в артилерійських за в артилерійських снарядах і, зрештою, в артилерійських засобах у тому числі, тому що росіяни використовують артилерійські снаряди в кількості насправді сотні тисяч на Загальному театрі бойових дій, а загалом вони використовують понад мільйон і мають можливості брати їх понад мільйон, навіть понад півтора, враховуючи те, що вони беруть 30% Вони виготовляють самостійно. Де це за даними Блумберг? 10% вони беруть в Ірану і ще 60% у північної Кореї. Так траплялися огляди від деяких аналітиків. Від деяких експертів про те, що ці снаряди, дай Бог, щоб не вибухли в не вибухнули в стволі, але це абсолютно не має значення, тому що це снаряд, який ну один вибухне, а три не вибухнуть, і теоретично попадуть туди, куди й мали куди й мали влучити. Тому це в будь-якому випадку небезпечно. Немає різниці, куди воно летить вперед, назад, вліво, вправо. В першу чергу воно летить по. Позиціях наших сил оборони і по прифронтових населених пунктах, що є надзвичайно насправді небезпечно, чим росіяни і користуються, тому що маючи можливість маючи перевагу і маючи можливості в цій перевазі в кількості артилерійських снарядів, вони відповідно активно її використовують для того, щоб досягти успіху на полі бою. При цьому знищуючи оборонні позиції і оборонні споруди сил оборони, яких і так не так, щоб сказати, що дуже багато, що є в принципі. Доконаним фактом